Хвилин 10 тому повідомили про замінування. Одразу приїхав за онуками, каже Ігор Сірман. Замінували школу. Всі переживають, ми переживаємо. Про евакуацію 8-річна Аріна розповідає так. Може бути, або кинули бомбу в школу, або не знаю, казали, що всі вийшли і відійшли від школи на 500 метрів. Боялися. Це перший раз. Паніки не було, розповідає мати учня 3 класу Лілія. Прийшло повідомлення в класу група, що евакуація в зв'язку з замінуванням. Це вже другий раз, тому я спокійно перенесла якось. Але все ж таки намагалась чим поскоріше прийти до школи. За словами заступниці директора Хмельницької школи номер 22 Світлани Погребняк, дітей вивели зі школи за 5-7 хвилин. Паніки не було. Всі швиденько вийшли, бо всі знали, що це таке. Продзвонив просто дзвінок шкільний, він нас довго звучить. Дітей зразу вдягнули, взяли журнали і всі вийшли. У нас ще нормативів таких немає, але ми дуже швидко вийшли. Ну, за хвилин 5-7 вже були всі на вулиці за школу. 16 січня 2021 року вже було повідомлення про закладення вибухового пристрою у школі, каже директорка Хмельницької школи номер 22 Лариса Пастух. Були повідомлення, але на щастя вони виявилися хибними. Після повідомлення ми зразу евакуювали дітей, повідомили батьків. Хто дітей ще не забрали, ми в спортивний комплекс і вчителі відвели навпроти обласне управління поліції. Тому спрацювали швидко. Зараз ви бачите, що проводяться всі оперативні дії. Ми в дітей з дітьми були, а потім дітей розпустили по домам, а самі чекаємо далі, що нам скажуть. Хід дій. Лист про замінування дійшов на електронну пошту Служби безпеки України, розповідає старша інспекторка комунікації Хмельницького районного управління поліції Людмила Берестовська. Сьогодні близько 11 години 40 хвилин на електронну адресу Служби безпеки України надійшов електронний лист про те, що в місті Хмельницькому по вулиці Зарічанська заміновано одну із шкіл. Наразі на місце події прибула слідчо-оперативна група та всі необхідні служби, спеціалісти проводять обстеження школи, а також прилеглої території. Дітки та працівники школи евакуйовані. За словами Людмили Берестовської, вибухового пристрою у школі не виявили. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.